Ну, две квартиры нет, но каждый вопрос просто не робіть більше. Тобто розроблено, але до кінця не робить все. Не питання. Те, що ми говоримо про цей так званий псевдособор і як він готувався, ну це класичний приклад того, що зараз модно називати гібридною війною. Тобто це класичний приклад того, як застосовуються репресії, інформаційні різного роду провокації, примуси. І коли хтось говорить про підняті руки за, про якісь голосування, які відбувалися на цьому псевдособорі в 46-му році, ну нам треба далеко йти за аналогіями. Подивимося на так званий кримський референдум 2014 року, який нібито теж був зорганізований як волевиявлення місцевого народу. 70 років тому, коли думали, що вже ми перестанемо існувати, може тимчасово, може зовнішньо, але я думаю, що завдяки тому, що сталося тоді, ми ожили, ми скріпилися і при Божій помочі будемо могти краще служити нашому народу. Весь драматизм цієї історії ліквідації греко-католицької церкви якраз і полягав у тому, що ця церква не пасувала до радянської системи, навіть тому, що вона була українською, тобто вона була зв'язаною впродовж тисячоліть з українським народом. Вона спричинилася до розвитку його національної самосвідомості. Вона розбудовувала альтернативне, як би ми тепер сказали, громадянське суспільство в умовах іноземного панування. Ця церква була католицька, а це означає, що вона мала родичів за кордоном. А ти пойдеш там? А ми зараз вийдемо.